панафутбол, стрітбол, паркур. У попередньому випуску ми познайомилися із фестивалем Inspire. Не могла я поїхати без майстер-класів від представників вуличних культур. Скільки ви вже цим займаєтеся? Чи можна одразу почати малювати? Чи перед цим треба вчитися? Ну, конечно, нужно учиться. Я начинал в 2003-2004, где-то так. Вот. И спустя только 5 лет я почувствовал, что я что-то могу. Вот. То есть сразу вряд ли получится. Во-первых, нужно освоить баллончик, даже если вы умеете рисовать, то нужно осваивать технику рисунка баллоном. Можно я вам допоможу помалювати? Ну, можно. Так, що мені треба? Так. Клас. Так, що треба робити? Візьміть полонку. Який? Оцей? Ось це, так. Вся суть качественного рисунка, щоб воно сильно не розпиляло по краям, щоб була лінія приблизно якась ось така, нужно вести баллончиком прямо впритык. Прямо баллончиком касаться вот этой вот штукой, касаться плоскости. Так, зараз. Попробуйте пока не нажимать, а просто поводить баллончиком, чтобы вы понимали. Смотрите, руку. Ну вот если. Да, вот как-то вот так. Только нужно вести. Нужно вот вести быстро. Ну как, относительно. Вот. Ну да, ага. Вот типа того. Просто зажимаете и ведете. Вот так? Да. Нажимайте плотно. Вибачте, зайду сюди. А, клас! У мене вийшло! Супер! У мене улична культура характеризується з людьми определеного характеру і одежди. Який має бути характер? От якщо я захочу себе теж от присвятити вуличній культурі, який має бути характер? Харизматичний. Панковський. Уверенний в себе. Так. Нет страха. Страха нет. Если б Коля, ну, разминочку, ну, такую, ну, нормальную бы сделал, там, ноги там поразминал, вот это вот бы все, то я считаю, что все бы отлично делал. У вас еще разминки есть? Да. Слухайте, проводіть мене невеличку розминку. Ну, смотрите, скейтбординги. Вставай, тобі теж треба. Скейтбординги на самом деле, самое главное – это ноги. Но мы начнем не с ног, мы начнем с рук, потому что, ну, если вы упадете, будет не особо приятно. Ну, естественно. Так, ну, потом. Ось така ранкова розминка. Я все серйозно. А як ви в джинсах сідаєте? Не знаю. Ну, а потім голеностопчики. Ага. І все, ви готові к скейтбордингу. Так, я готова. Короче, все рампи. Давай ще раз спробуємо. Ви запам'ятали розминку? Дивіться, що після цього. Так. Ну, вже краще. Фестиваль вуличних культур – можливість для молоді проявити свої таланти і довести всім, що такий вид зайнятості вартий уваги. Учасники заходу поїхали додому з нагородами та позитивними емоціями. Організатори сподіваються, що такий фестиваль стане візитівкою нашого міста і щороку збиратиме всю активну молодь України.